Через карантинні обмеження деяких змін зазнали і богослужіння у церквах. Деякі служби проводяться онлайн. Проте поступово, дотримуючись усіх правил для захисту свого здоров'я, віряни навідуються до церкви. Мусимо дбати в місцях, де є велике скупчення людей, щоб зберігати всі норми карантину, маски, дотримуватися дистанції. В церкві ми пропонуємо різні дезінфікатори на всіх куточках храму, щоб люди, дотримуючися дистанції, могли вільно перебувати на вулиці, на подвір'ї храму і бути учасниками служби Божої, і щоб не утворювати скупчення в самому храмі, і щоб дотримувалися всі дистанції. І ми про це дбаємо і просимо, щоб вони мали так само взаємну відповідальність. У деяких храмах, щоб убезпечити парафіян, зробили більшу кількість богослужінь. Так, звичайно, що деякі великі центральні храми, вони зробили можливість, щоб було більша кількість богослужінь, і це допомагало уникнути скупчення людей. Але на теперішній час є гарна погода, і багато людей просто можуть перебувати на вулиці, дотримуючися в дистанції і не наражаючи ні себе, ні когось на небезпеку. Зараз причастя на сповіді проводиться так само, як і до карантину. Головне – дотримуватися карантинних обмежень. Це не змінювалося і не змінюється. Таїнства церква уділяє. І ті таїнства, які просять люди, ми уділяємо як сповідь, так і святе причастя постійно. Явно, що дотримуючися дистанції і карантинних вимог як з боку парафіянина, так і з боку священника.